Те, чого найбільше не вистачає в спеку, життєдайну воду та трохи харчів, родина Обламських передає для наших військових на схід. На спайці пишуть своє послання маркером, просять хлопців в першу чергу берегти себе. Дуже переживаємо за наших хлопців, молимось за них щоночі і бажаємо, щоб вони себе берегли, берегли нас і верталися обов'язково живими, тому що ми гордимося ними і чекаємо. Почуваюся, що наша власть якось вже проявить до них інтерес, тому що це вони напризволяще їх кидають, якщо чесно. Активісти волонтерського руху «Допомога армії» працюють заради наших вояків щодня. Основну провізію збирають переважно поблизу найбільших супермаркетів міста. На вихідних на даний момент стоїмо на супермаркетах, таких як на екваторі Велмарт, стоїмо на Фозі, стоїмо Екомаркет, Фуршет, Вапак. Пробуємо, ну, це іменно на вихідних направлено. Далі в Фозі ми стоїмо кожен день. Збирають не лише продукти харчування, воду, одяг, цигарки, а й гроші. За останній час рівняни пожертвували близько 250 тисяч гривень. Заповняють кошти, збирають та підраховують цілком прозоро. І додають, люди, аби уникнути афористів, які можуть видавати себе за волонтерів, повинні звертати увагу на наявність відповідного бейджика з печаткою у волонтера. Все відбувається при підтримці облдержадміністрації. Тобто на кожному бейджику є печать облдержадміністрації. Це основна наша відлічя. Подсчети денег присутствують. Від 15 до 20 чоловік постійно. Любой може присоєднатися. На центральний склад знаходиться на вулиці Князя Володимира, напротив першого відділення нової почти. Волонтери констатують, рівняни щедрі на допомогу для своїх земляків. І не лише матеріальну. Найщиріші свої побажання вони пишуть одразу на продукції. Просять якнайшвидше повертатись додому, передають привіт з Рівного. Або навіть жартома підписують воду як святу, що захищає від ворогів. От, приміру, згущене молоко. Підписали доволі таки оригінальну підпис зі смаком перемоги. І в будь-якому випадку, ну, якби відчувається, да, получають бешений кайф, хороше настроєння, удовольствие. А що важливо, це бойовий дух, оскільки дуже багато добровольців, яких не призвали, які самі визвалися, вони готові умереть за страну і за нас. Активісти цю допомогу кожен тиждень адресно доставляють нашим хлопцям в зону АТО. Констатують, зараз їм найбільше необхідні медикаменти, вода, продукти харчування, що не псуються в спеку, і термобілизна, адже осінні холоди вже не за горами. Волонтерам ж, в свою чергу, катастрофічно не вистачає таких самих добровольців, які готові допомагати у зборі найнеобхіднішого. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.